Священника викрали в Бердянську церкви греко-католицької. Їх обвинуватили в тому, що вони створили підпільний склад зброї, і місцеві партизани цим користувалися. Ну, вони обидва стверджували, що вони нічого такого не робили, і, коротше кажучи, вони говорили, що це все вигадане, але тим не менше на цій підставі їх заарештували. І ну, тут цікаво, що їхньою долею церква переймалася, вона звернулася до Папи Римського. Папа Римський звернувся до Росії з приводу цих двох священників, і його звернення проігнорували повністю. На сьогоднішній день я займаюся цією справою, цими двома людьми. Один з них знаходиться в Севастополі. Це отець Богдан Гілєта. Другий, Іван Левицький, знаходиться в основі виконання покарань поблизу Ростову. Ну, є непевна така інформація, що пана Гілєту примусили визнати, що це правда, що там в них був склад, і його готують на обмін. Хоча перевірити цю інформацію неможливо, і це все, так скажемо, чутки. А що стосується отця Івана в миру Левицького, то він так нічого і не визнав, його готують, немовби, до суду. Який там може бути суд, якщо він нічого не визнає, так? Ну, годі говорити, що ніякого адвоката їм не було надано під час так званого розслідування. Поки що ця ситуація, так мовити, залишається відносно них невизначеною. Ну, от щодо інших священників, у мене нема більшої інформації, ніж те, що вони були викрадені. І де вони зараз знаходяться, на превеликий жаль, невідомо, це ще слід встановити. Ми таке завдання перед собою поставили, будемо намагатися пошукати, де ці люди знаходяться, в яких місцях, як складається їхня доля за ґратами і так далі. Ну от, власне, думаю, я на цьому можу закінчити. Ну, можна ще навести якісь конкретні приклади. Ну, мабуть, треба навести приклад, коли був